10 травня 1168 день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареграцька. Доброго ранку. Нові затримання та обшуки в домівках кримських татар. Один затриманих – Амет Аметов, син голови Судакського районного меджлісу кримсько-татарського народу. Після обшуку, який пройшов у цій родині 8 травня, наступного дня 9-го, в День перемоги, російські силовики знову обшукали дім ветерана кримсько-татарського національного руху Ільвера Аметова. Вони одягли кайданки на його сина та відвезли, за їх словами, до Сімферополя. Сына наручники одели, избили. Вот. Ничего не нашли. Сюда зашли, потом начали спрашивать, что это за книги. Я говорю, это святая книга. Я еще говорю, не исследовал ее. Какого года, не знаю. Коран у меня вот здесь вот. Потом книги, незаконные книги у вас есть. Я говорю, я не понимаю, говорю, что такое законы, незаконные книги. У меня вот книги есть, смотрите. Если незаконные, говорю, предъявите. Сына погрузили в машину, ну, микроавтобус, и еще легковые были. Сказали, вечером вам сообщим. И увезли в Симферополь. 8 травня в селищі Морське біля Судаку пройшов обшук в помешканні Юсуфа Тороза. Приводом стало анонімне повідомлення. Сина Юсуфа Сервера окупанти підозрюють у виготовленні наркотиків. За інформацією кримської правозахисниці Леонори Дюльбер, затриманого кримського татарина Сервера Тороза вивезли до Краснодару. Окупованому Криму до 11 травня триватимуть візити силовиків по домівках кримських татар. Рейди поліцейських проходять в рамках заходів по профілактиці екстремізму. В Судакському регіоні опитали вже 18 сімей. Не собираетесь ли вы ехать в Сирию, как вы молитесь, на кладбище ли вы молитесь или не молитесь, посещаете ли кладбище. И они прям по этим вопросам задавали и писали. До Дня перемоги в кримських містах окупанти провели військові паради. Центральними вулицями Сімферополя та Севастополя проїхали десятки машин військової важкої техніки. Серед них – гради, БТРи, ракетні установки. З обох боків вулиці за проходженням колон спостерігали мешканці півострова. В руках триколори, прапорці, повітряні кульки. Також вулицями пройшли військові, люди похилого віку, учасники маршу «Безсмертний полк» та молодь з прапорами з радянської символікою. Під час урочистих заходів до Дня перемоги у столиці України відбулися сутички. Конфлікт виник через радянські гасла і символіку та спробу провести ходу так званого «безсмертного полку», яку намагалися влаштувати проросійські сили. Українські ж активісти добровольчого руху ОУН провели власну акцію під назвою «Смертний полк». ОУНівці блокували пам'ятник у парку Вічної Слави, щоб учасники маршу, який, на їхню думку, є проросійським, не змогли покласти квіти. Муж у меня инвалид первой группы, первой войны, боевых действий. И я считаюсь вдовой. И если я надела ленточку, это память моего мужа. Я ее не сниму. Я надела медали, но ленточку я не сниму. Вот, это давал нам Ющенко. А вот это давал нам Янукович. Віктор Федорович, наш президент. Я не дозволю, щоб ходив безсмертний полк, який спродуцірований в Москві, і ходив, прикривався загинувшими українцями. Тут ходив по Києву, провокували людей на протистояння. Є день пам'яті, пам'яті всіх українців, які загинули. Ніякої московщини не має бути. Чому? Тому що Москва зараз загарбник. Вони забрали Крим і мучать там українців, і мучать кримських татар. І зараз вбивають нашу молодь українську в Донбасі.
Одному із затриманих в офісі ООН у Києві висунули звинувачення у хуліганстві. Загалом під час штурму штабу добровольчого руху ООН було затримано 25 людей. Станом на 23-ту годину затриманий боєць батальйону ООН, біженець з Білорусі Василь Парфенков. Про це повідомляє добровольчий рух ООН на своїй сторінці у Фейсбук. Після того, як під час ходи безсмертного полку з вікон офісу у колону учасників кидали димові шашки та кульки з фарбою, до офісу організації українських націоналістів зайшли поліцейські. «24 особи було затримано, порушено кримінальне провадження 296 частина 2 і 342 – це опір працівникам поліції і хуліганство. В офісі були проведені невідкладні слідчі дії, 24 чоловіка доставлено до Печерського районного управління поліції. Зараз будуть кваліфікувати їх дії слідчі і в подальшому будемо приймати заходи». Почали всіх лупцювати, ну, запустили газ і поклали всіх на землю. Лупили, чим попало, у них там спецкійки, тобто їхнім обладнанням всіх лупили. І я дістав у голову ударом від кійка. Мені діставали з-під уламки стола, котрий на них же ж і завалили при затриманні. І їх коли діставали, вони не могли на ногах самі стояти. Їх просто взяли і до стінки принесли і сперли на цілому магазині. Просто дівчата в такому стані були. Мені найбільше повезло. Мене вночі за волосся тягали, але як так не били, як їх. Стали відомі імена перших фіналістів Євробачення-2017. З 18 країн 10 потрапили у фінал. За традицією, пісенний конкурс відкриває переможниця торішнього року. Але у цьому році організатори змінили це правило. Як пройшов перший півфінал в сюжеті Ельвіни Сеїдбулаєвої? Вони першими побачили півфінал Євробачення-2017. Люди повертаються з генеральної репетиції, куди журналістів не пускають. Розповідають, квитки їм обійшлися від 200 до 2 тисяч гривень. З фаворитами вже визначилися. Дуже сподобалась Вірменія і Молдова. Вони показали елементи свого національного мистецтва. Я спеціально із Джамали прийшла на цей концерт. Ми заплатили дуже великі гроші, так. Сколько вам обошлось? По 2000. Джамала, конечно, восхитительно. Это просто нет слов для выражения. Обалденная песня, новая песня, костюм очень красивый. Только очень жаль, что она не открывала концерт. Очень жаль. Ми купили прапори, і моя подруга купила вінок. Особисто мені подобаються представники Кіпру та Норвегії. А от моїй подрузі – конкурсант зі Швеції. А в минулому році фавориткою моєю була Джамала. Ближче до початку півфіналу люди поспішають на концерт. В руках тримають прапори України та країни, яку прийшли підтримати. Щоб дістатися в Україну, я їхав через Німеччину. Сподіваюся, що Італія виграє в фіналі. Але сьогодні буду голосувати за Словенію. Україна добре підготувала, думаю, українська група займе гідне місце. Звичайно. Ми купляємо на ходу, квитки отримали як учасник бойових дій. З радістю йдемо підтримати наших. У мене коли-то був хороший знайомий португалець, дуже одарований. Така експресія, емоції. Ну, я сподіваюся, що тут буде те ж саме. Євробачення-2017 відкрив співак «Монатик». Хоча за традицією пісенного конкурсу відкрити півфінал повинна була пісня минулорічного переможця. Але цьому році організатори змінили правила. Джамала – кримська татарка, українська співачка. Торік з піснею «1944» принесла Україні перемогу, а Києву – Євробачення. Когда поменялся шоу-продюсер, был Стюарт Барлоу, потом поменяли на шведа, вот, который работает последние полтора месяца, например. Нам просто сказали, что номера открытия с Джамалой не будет, и она будет петь в конце две композиции. А вчера вот выяснилось, что одна из этих композиций будет в рекламную паузу, поэтому по телевизору будет только одна. Никто ничего не объясняет.
І от просто сообщають, що от так от. У першому півфіналі взяли участь 18 конкурсантів. Першим на головну сцену вийшов співак зі Швеції Робін Бенксон. Він представив пісню «I cannot go on» в перекладі «Я не можу далі йти». Він вийшов на сцену не один, а з чотирма танцюристами. Учасниця з Грузії Тамара Гачичеладзе подякувала українцям за гостинність і сказала, що зараз Україна показує приклад справжньої боротьби за незалежність. Виступ конкурсантів тривав 2 години. Переможницями першого півфіналу Євробачення 2017 стали Молдова, Азербайджан, Греція, Швеція, Португалія, Польща, Вірменія, Австралія, Кіпр та Бельгія. Люди хоч і не розуміють слів, але вони відчувають музику. Це показує, що музика універсальна і об'єднує світ. Конкурс постійно змінюється. З поп-музики перейшов в альтернативний. І це круто. На закритті півфіналу Джамала виконала пісні «Заманили», написану спільно з групою «Даха Браха», а також симфонічну версію своєї переможної композиції «1944». Завтра стартує другий півфінал Євробачення 2017. На ній Україну представить група «Оторвальди». Ельвіна Сідулаєва, Едем Сідалів, Заман, АТР. Наразі це все. Наступний випуск новин дивіться об 11 годині. Залишайтеся за АТР.